На автошляху національного значення Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів триває відновлення дорожньої інфраструктури. Зокрема, роботи проводяться між селами Луг та Ділове в урочищі Кузій на Рахівщині. Тут підрядна організація завершує будівництво верхової підпірної стінки з бетону. Така конструкція не лише захищатиме дорогу від сувів та обвалів ґрунту, а й дозволить збільшити ширину дороги. Зараз дорожники працюють саме над розширенням автошляху, підсилюють основу та стелять геотекстиль сітку, щоб запобігти просіданню у майбутньому. Після виконання цих робіт фахівці відремонтують проїжджу частину.